Добрий день, шанувальники історико-філософської літератури. Продовжуємо розглядати погляди, уявлення і вчення мислителів давньої та античної доби. За переказами в Мілецькій філософській школі стародавньої Греції було 7 славетних мудреців. На жаль, до нас дійшли тільки прізвища Фалеса, Анаксимандра та Анаксимена. Сьогодні ми розглянемо філософські погляди, уявлення та вчення Анаксимандра. Роки життя Анаксимандра близько 610-546 до нашої ери. Про його життєвий шлях нам майже нічого не відомо. Вважають, що він був учнем Фалеса. Головний твір Анаксимандра – про природу. До наших днів не дійшов. Відомо тільки, що твір був написаний прозою і, що саме головне, грецькою мовою. Як і Фалес, він ставив питання про першооснову і рушійну силу всього сущого. Онтологічні погляди Анаксимандра пов'язані саме з пошуком першооснов та рушійних сил всього існуючого. Саме Анаксимандр уводить у коло філософських проблем поняття архе, тобто першооснова субстанція. Начало та першооснова всього сущого за Анаксимандром – апейрон, моністична, невизначена та безмежна субстанція, яка породжує нескінченну плюралістичну різноманітність всього живого та виділяє протилежність світлого та темного, теплого та холодного тощо. Як бачимо, монізм у Анаксимандра, також як і у Фалеса, стосується першооснови всього сущого, а плюралізм простежується у різноманітних її проявах. Варто звернути увагу на те, що поява поняття апейрона була значним кроком уперед у визначенні субстанції, на відміну від ототожнення першооснови з якою-небудь однією речовиною, чи то водою, чи повітрям, вогнем тощо. Стосовно природи апейрона існують лише здогадки. Одні вважали, що йдеться про щось матеріальне. Малось на увазі, що апейрон – це мігма, тобто суміш землі, води, повітря та вогню. Інші доводили, що апейрон – це метаксія, тобто щось посереднє між вогнем та повітрям. Дехто думав, що апейрон не підлягає визначенню. Аристотель вважав, що Анаксимандр мав на увазі, говорячи про апейрон, щось безмежне, невизначене та байдуже до всіх стихій, тобто речей. Були спроби розглянути апейрон як подвійне начало – генетичне та субстанційне. Тут перед нами своєрідний дуалізм. І це цікава думка. Як генетичне начало, апейрон є щось безмежне, існуюче вічно. Як субстанційне начало –
він настільки безмежний і вічний, що здатний давати життя усім іншим стихіям. Оскільки, як вважали античні мислителі, всі стихії – земля, вода, повітря, вогонь – перетворюються одне в одного, то це означає, що у них є щось спільне, що об'єднує їх в одне ціле і є разом з тим ні землею, ні водою, ні повітрям, ні вогнем. Оце спільне і є апейрон, який безмежний не тільки в зовнішньому, часово-просторовому вимірі, а й у внутрішньому. Апейрон не знає старості. Він безсмертний та незнищений. Він знаходиться у вічній активності, у вічному русі. Рух притаманний апейрону як його атрибутивна властивість. Складовою частиною онтологічних поглядів Анаксимандра є його космологічне вчення, яке генетично пов'язане з давньогрецькою та давньосхідною міфологією. Анаксимандр створив одну із перших геоцентричних моделей космосу та поклав початок теорії небесних сфер. В його космології Земля була нерухливим циліндром, на поверхні якого знаходиться світ, в якому живуть люди. Можливо, Анаксимандр виявився першим європейським мислителем, хто висунув теорію, що Земля знаходиться в центрі Всесвіту, без опори, у той час як Фалес вважав, що Земля лежить на воді. Анаксимандр вчив, що нескінченність виникаючих та зникаючих світів – це нормальний, реальний процес. І цей процес був близький до плюралістичного ставлення до світу. Гносеологічні орієнтири Анаксимандра простежуються в тому, що він бачив відмінність чуттєвого від раціонального. Анаксимандр звертав увагу на те, що є різниця між тим, як світ з'являється, і тим, яким він є насправді. Завдання за Анаксимандром полягає в тому, щоб з'ясувати, що знаходиться за безпосереднім спогляданням. Методологічні уявлення Анаксимандра зосереджені були в обґрунтуванні того, що апейрон виділяє протилежності, тобто він має в собі вологе і сухе, холодне і тепле тощо. Парні комбінації цих головних протилежностей утворюють землю – сухе та холодне, повітря – вологе та гаряче, вогонь – сухе та гаряче, воду – вологе та холодне. Взаємодія цих протилежностей є джерелом походження небесної сфери. Як бачимо, Анаксимандру був притаманний діалектичний погляд на одвічний рух апейрона, про наявність в його природі протилежностей. На походження життя
із неживого людини від тварини. Речі виникають із апейрона і часом порушують гармонію, оскільки взаємовиключають одне одного. І знищуючи одне одного, порушують міру своєї єдності. Але не гармонію апейрона, оскільки він безмежний і вічний. Проблема людини. Проблеми людини розглядаються апейроном в контексті його поглядів на походження життя. Анаксимандр знаходиться на позиціях моністичної природно-еволюційної концепції походження людини. Йому належить глибока здогадка стосовно того, що життя зародилось із мулу під впливом небесного вогню на межі моря і суші. Тут своєрідно поєднується монізм, мул, і плюралізм – вогонь, вода, суша. Потім, за Анаксимандром, одні живі істоти стали жити в морі, а інші вийшли на сушу, набираючи рис сухоподібних тварин. Цікаво, що за Анаксимандром людину породила велика риба, всередині якої людина розвинулась до дорослого стану. У такому вигляді вона народжується і виходить на сушу. Погляди на суспільство і суспільний розвиток Анаксимандра нам невідомі. Швидше за все, в політичному житті Анаксимандр активної участі не брав. Стосовно аксіологічних позицій Анаксимандра, варто зазначити, що більш прозоро вони відслідковуються у його поглядах на апейрон, який становить генетичне і разом з тим субстанційне начало, яке рухається само по собі і є причиною руху всього сущого. Праксіологічні орієнтації Анаксимандра. Праксіологічні орієнтації Анаксимандра проявилися в тому, що філософ прагнув активно впливати на поліпшення матеріальних умов життєдіяльності людей. Анаксимандр увів у буденне життя стародавніх греків сонячний годинник. Варто зазначити, що якщо Фалес його винайшов, то Анаксимандр увів у буденне життя сонячний годинник. Збудував модель небесної сфери у вигляді глобусу. Накреслив географічну карту, що було надто важливо для Греції як морської країни. Підводячи підсумки всьому вищесказаному, підкреслимо наступне. Анаксимандра, як і Фалеса, і Будду не можна розглядати виключно як моністично мислячих філософів. Його апейрон – це така перша основа, яка швидше має куматоїдний характер. Це така субстанція, яка існує як об'єднуюча речовина. Вона одноразово і моністична, і дуалістична, і пантеїстична, і плюралістична. Це велике досягнення умоглядного ставлення до світу. Завдяки апейрону
земля, вода, повітря і вогонь співіснують так, що Апейрон змінює їх природу. І в єдиній обоймі вони вже інші, ніж в роздільному існуванні. Анаксимандр започаткував геоцентричну систему світу. Згідно з геоцентричною системою, в центрі Всесвіту знаходиться планета Земля. Якщо виходити з іншої теорії, то центром Всесвіту має бути щось інше, наприклад, Сонце. Анаксимандр схилявся до плюралізму у поглядах на навколишнє середовище, висловлюючи думку про нескінченність виникаючих та зникаючих світів. Анаксимандр започаткував еволюційний підхід до проблеми походження людини. Його погляд співпадає з біблійним сюжетом, у відповідності з яким Бог створив людину із праху, у Анаксимандра із мулу. Але Біблії властива креативна, а Анаксимандру – еволюційна картина походження життя, зокрема, людини. Дякую за увагу. На все добре.